Давай виключимо світло і будемо мовчати. Ні, ми мовчати не будемо. Ми запитаємо у миколаївців, чи пам'ятають вони цю пісню у виконанні Кузьми Скрябіна. Пішли питати? Давай виключимо світло і... Що можна робити, коли виключаємо світло? Спати. Танцювати. Давай виключимо світло і... Не будемо мовчати. Мовчати. Дякую, ви розумничка. Ось такі розумнички є у нашому місті. Не перевели ще справжні українські співаки. Пішли таку саму шукати, може ще нам пощастить. Пішли. Давай виключимо світло і будемо... Мовчати. Цілуватися. Нарешті, хоч хтось романтики вніс у нашу рубрику. Виключаємо світло і цілуємось. Але зараз у нас ранок, тому цілуватися будете ввечері. А зараз дивимось новий день, правильно? Правильно.